Питання нашого дня на офіційній сторінці світанку в мережі Facebook. Чи хотіли би знати майбутнє? Чому? Можливо, є якісь приклади життя? Поки що не дуже багато у нас коментарів. У вас ще є час, майже година ще, так? Ну, трішечки менше, для того, щоб долучитися до оговорення. Отож, Саша Ткачук. Пише, ні, не хотів би знати майбутнє. По-перше, не було б цікаво жити, адже цікавіше, коли ти не знаєш, що очікувати, і треба жити заради майбутнього. Знак оклику. Не хоче. Ставимо цілі. Знак мінус. Так. Далі Марина Кицюк пише, краще не знати майбутнє, особливо, коли щось негативне пророкують. Вона каже, краще не задаватися цими питаннями. Не програмувати себе, так? Так, на якийсь негатив. Так, ну і Віта Петрушенко нам також дописала, що дивлячись, що знати з майбутнього. Іноді потрібно щось піддивитися, дізнатися, щоб вирішити якусь проблему в житті. Отож, ну поки що нас лідирує, як і казали ми на початку, статистика, так, те, що більшість мешканців планети Земля не хоче знати своє майбутнє. Долучайтеся, якщо ви не згодні з вищезгаданими коментарями або навпаки погоджуєтесь.